«Атобайки» – нова книга двох українських авторів, заснована на реальних подіях, історіях військових, волонтерів та медиків. Проте видання серії потребує фінансової підтримки усіх громадян, небайдужих до збереження сучасної історії у новій українській прозі. «Атобайки» – перша книга двох українських авторів – дитячого письменника Микити Кашницького та громадського діяча Володимира Бульби. Мета проєкту – дати можливість кожному бійцю чи волонтеру розповісти свою історію про війну на Сході. «Атобайки» ми бачимо як серію книжок з сотнями реальних, правдивих історій, написаних так, щоб читачу неможливо було від них відірватися. Перша книга «Атобайок» вже вийшла, отримала хорошу критику і гарні відгуки читачів. Літературно-художніх видань такого формату в Україні немає. Ілюстрації зробив всесвітньо відомий митець, що збирає та розвиває козацькі традиції – Руслан Найда. Книга мені, як бібліотекарю, ще цікава тим, що її пишуть у тандемі два добровольця, волонтери, і один з них – дитячий письменник. Кожна книжка, вона не буде зайва, вона потрібна нашим читачам зараз і потім майбутнім поколінням. Тому що це реальні історії, реальні спогади. Байки написані з іронією, гумором та часом сарказмом. Для тих, хто хоче підтримати видання, розробили навіть систему винагород. На електронній платформі громадського фінансування «На старті» підтримати наступну серію книги можна будь-якою сумою. До того, щоб брати бонус – від авторського підпису до частини тиражу. Так, війна – це трагізм і смерть. Але разом з тим це шалений драйв і гордість людей, захищаючих свою землю і своє майбутнє. Краще за все зрозуміти людей можна, дізнавшись, над чим вони сміються. «Атобайки» буде легко читати, але після них буде важко дихати. Микита Кашницький планує презентувати «Атобайки» миколаївцям вже у вересні. Ганна Бадіна, Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.